Ця от миска точиться, потім вона підсихає, і тільки тоді, щоб можна було взяти її в руки, бо вона ж така дуже пластична. Зараз спробуйте, наскільки матеріал такий живий. Я насправді якось все життя, починаючи з загальноосвітньої школи, з перших-третіх класів, там художня школа, студія, школа, училище. Ось, і якось так, як кажуть, в темі. Тобто там в мистецтві в більшій або меншій якійсь частині. Прийшла пропозиція спробувати кераміку, ми займалися художнім оформленням. В нашого приятеля, з яким ми працювали, з'явився знайомий, який хотів відродити гаварецьку кераміку. Це на Львівщині село Гавареччина, і там був осередок чорнодимної кераміки. І він каже, прочитав в газеті, хочу поїхати, подивитися, давай цей. Товариш поїхав з ним, з цими людьми, а потім вже ми підключилися, попробувати, як. Мене зачепило, до сих пір тримається. Процес гончарства там складається з кількох етапів. Перший етап – зробили глинку, перем'яли, поклали кульку на коло. Так? Тепер треба її відцентрувати, щоб вона була така абсолютно симетрична. Це процес центрування. Коли вже в нас дно готове, тоді піднімаємо стіночку. І зрозуміло, що треба зразу ж форму завдавати, щоб, якщо це мисочка, вона повинна бути розгорнута. Так, і ще залишилося зробити орнамент. Орнамент робиться взагалі на раз-два. Оп, і попав. От і все. Тут у нас живуть сьогодні горнята для чаю, різноманітні, є авторські варіанти, є класичні піали для зеленого чаю, є такий собі комплімент в сторону Люксембурзького замку 14 століття. Ось такий посуд у них стоїть в музеї, нам дуже сподобалась форма і ми її повторили. Кавові горнятка. Окрема любов. Все, що стосується кави, це любов. Зооморфна кераміка. Сьогодні у нас тут леви, це все леви. Качка, до речі, вона в стилі сокальської кераміки, повністю вся кольорова гама, форма, розпис. Вся кераміка, яка тут представлена, вона функціональна, вона не є предмет в собі, предмет заради предмета. Навіть ті вази, які на перший погляд не можна використовувати під квіти, а навіщо? Вони самі по собі квіти, можна поставити, а можна не ставити якусь гілочку суху. Вони самодостатні як предмет декору, як яскрава така. Акцент. Я останнім часом навіть вже і не роблю якихось там ескізів, начерків. Хіба що, якщо дуже якась складна форма або багатоповерхнева, то я тоді роблю начерки. А так, в принципі, в голові ось уявляю і це. І ти коли робиш, і розумієш, що в принципі то, що я хотів. Майже то, що я хотів. І тоді приходить задоволення, що молодець. Ти відключаєшся і ти направляєш свої думки в іншому напрямку. Тобто світ оточуючий є, але в тебе зараз голова зайнята іншим. Інша справа, якщо людина прийшла перший раз до кераміки, сіла за гончарне коло, то вона повністю вливається. Дуже багато разів спостерігав, скажімо, на майстер-класах, коли без сексизму, жінки сідають за гончарне коло і починають центрувати глину. І все. І ти розумієш, що вони відключаються, це якраз їхня медитація. Я їздив в лікарню до хлопців, які на психологічній реабілітації, так би мовити, з гончарним колом все.
І ти розумієш, що в них є, в принципі, в кожної людини, а особливо в чоловічої статі, є така, як би сказати, не боязнь, а таке відчуття, що в тебе не вийде, з тебе будуть сміятися. Така, знаєте, І це вони стоять і дивляться, а потім починають включатися. Я про це хлопців, так? Починають включатися. І за якийсь момент ти дивишся вже один, а хто слідуючий? А може я буду? Давай я там це. І це дуже класно, тому що вони насправді переключаються. Ще майстерня Довган Арт відновлює київську миску. Причому київську миску до 18 століття. До 18 століття було величезне розмаїття кераміки на Київщині, зокрема і в Україні також. Вся Україна – це така велика гончарна майстерня була. Київщина славилася своєю керамікою, мала характерну кераміку, характерну кольорову гаму, яка відрізняла її від всіх решта. І ми її бачимо тільки у вигляді фотографій, уламків, які знаходять археологи. Її знищила Російська імперія, як і все, що вона знищувала, як тільки приходила на будь-яку територію. Це я вам показую миску до 18 століття. Київська миска до 18 століття. Ось ще такий варіант. Впізнаєте? Виноградики дуже часто обігрюються. Це візерунок до 18 століття. Я наголошую на до 18 століття, тому що після 18 століття вже, в принципі, нічого такого не залишилось. Це теж київська миска. Такий дуже гарний, такий праздничний, я би даже сказала, посуд. Ось нею ми і хочемо займатися і розказувати про неї, показувати, давати людям можливість користуватися такими предметами в побуті, не дивитися на них тільки в музеї на поличці, Боже, як красиво, а мати це в хаті, користуватися і, в принципі, мати можливість гордо сказати «це моє». Це моє коріння. Завжди є якийсь запит на майстер-класи. Чи для дітей, чи для дорослих, розумієте? А в зв'язку з станом війни, з таким потужним, у нас дуже багато хлопців, розумієте? І я не знаю, це повинна бути величезна якась програма в державі, щоб їх реабілітувати, щоб вони нормально повернулися до життя, бо це дуже складно. Це насправді дуже складно. Це один з моментів, як можна їх переключати, щоб вони якось час від часу переключалися на іншу, скажімо, на інші моменти, так, ніж варилися в собі і там в своїй сім'ї. Це один момент, а другий – це ж може бути навіть і якась як профорієнтація, насправді. Тому що я не кажу в плані, що сів за гончарне коло, вирішив, все, я буду тепер гончарити. Але це може бути першим поштовхом, так? Зрозуміло, що чим більш свідома людина, тим більше вона вливається в цей процес адаптації хлопців, так? Як може, тобто допомагає. Хто може фінансово, хто може якимись тими ж самими майстер-класами, чи якимись лекціями, чи ще якось. Як приклад, проблеми в Штатах після в'єтнамської цієї війни в В'єтнамі, скільки там залишилося їхніх ветеранів, так, незадіяних суспільством, і якими ніби держава займалася, і там і смертність, і різні там, алкоголізм, наркоманія, це ж, ми ж таке ж саме суспільство. Звичайно, що ментальність може трошки інша, ніж в американців, але ми люди, всі люди, і цим треба займатися.